Вітаю всіх, хто разом з нами. Ви дивитеся розмовний проект НТА Акцент. Мене звати Мар'яна Олецька. Як завжди, ставимо правильні наголоси та акценти на важливих темах та подіях дня. Сьогодні поговоримо про учорашнє розкриття конкурсних пропозицій перевізників на найближчі 5 років. Будемо аналізувати ту ситуацію, говорити про порушення, які були допущені разом із нашим сьогоднішнім гостем. Це є Роман Височанський, юрист громадської організації «Розвиток громади». Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, як я вже зазначила у своїй передмові, були порушення, були помилки допущені. Давайте так по порядку проаналізуємо все, що сталося вчора. Перш за все, потрібно згадати те, що конкурс на визначення автомобільних перевізників повинен був відбутися ще в грудні місяці. Тобто відбулось перенесення конкурсу на січень місяць, тобто на 20 лютого. Це було у зв'язку з тим, що управління транспорту повинно було стати окремою юридичною особою, відповідно, воно повинно було виступати замовником даної послуги з перевезення пасажирів. Після цього управління транспорту було оголошено про створення нового конкурсного комітету, що було результатом страйку приватних перевізників міста Львова. Відповідності до цього був створений новий конкурсний комітет. 3 січня був підписаний наказ про створення нового конкурсного комітету. Туди увійшли дві громадські організації, які явно представляли інтереси окремих перевізників міста Львова. Це прямо суперечить постанові 1081, яка передбачає саме порядок створення даного конкурсного комітету і критерії відбору даних кандидатів. Хоча ця постанова, вона є загальною, тобто, по суті, повинен був бути локальний акт, який би регулював такі дані відносини, проте це не є порушенням, можна керуватись постановою. Так, у відповідності до тієї постанови було порушено, що до складу конкурсного комітету увійшли дві громадські організації, які не повинні були туди увійти. Відповідно, громадська організація «Розвиток громади» звернулася з позовом до суду про те, що склад конкурсного комітету є незаконним. І також звернулися з позовом про те, що громадській організації «Розвиток громади» було відмовлено в участі в складі конкурсного комітету на підставі дати подачі документів. Тобто постановою, яка передбачає порядок проведення конкурсу, не передбачено такого порядку, як дата подачі документів. Відповідно, це також було порушення. Судом було задоволено позов громадської організації. Також було клопотання про забезпечення позову. Тобто, щоб до вирішення справи в суді конкурсний комітет не розглядав пропозицій та не відповідно не збирався. Проте це було порушено. Буквально вчора відбулося засідання конкурсного комітету всупереч ухвали про забезпечення позову, яка чітко говорить призупинити дію наказу про затвердження персонального складу конкурсного комітету та заборонити конкурсному комітету розглядати пропозиції. Відповідно, дане порушення було вчинене вчора під час засідання конкурсного комітету. Власне, так спонтанно і безрезультативно можна назвати цей вчорашній цей інцидент. Чому у Львові не проводять конкурси на перевізників прозоро? Кому вигідно маніпулювати, власне, цим питанням, як гадаєте? Я вважаю, що це міська влада поряд з перевізниками створюють якісь свої схеми. Як ми можемо побачити, на конкурс подаються одні й ті ж самі пропозиції, одні й ті ж самі транспортні засоби, що на один і той же конкурс. Тобто є стала система, вже за налагодженою системою працюють одні й ті ж перевізники. Вони зацікавлені в тому, щоб працювати. Міська влада, можливо, з ними має свої окремі домовленості. Тобто було зголошено 5 перевізників, 5 подано заявок. Це всі відомі нам перевізники, тобто когось такого нового ми не бачили. Так? На жаль, когось нового не було. Відомо також, що у місті постійно говорять про неналежну якість взагалі транспортного перевезення. Зокрема, недавній випадок у січні, коли маршрутки просто, знаємо, усі не виїхали на маршрути, частина зовсім мала частина виїхала лише на маршрути. Через мороз, чому ніхто за це не несе якоїсь відповідальності? Тому що, перш за все, потрібно згадати договори, які закінчились ще в грудні місяці. Тобто на січень місяць вже були тимчасові договори. Це, можна назвати, був вихід ситуації міської влади для того, щоб забезпечити мешканцям міста хоча б якісь транспортні засоби, щоб вони могли ними користуватись. Проте це не був вихід, який повинен був бути. Транспортні засоби, які не виїхали на маршруті, вони, відповідно, не витримали морозу 20 градусів.
нюансів. Хоча ми всі розуміємо, що це не є щось критичне. Бувають ситуації, коли і щось більше. Відповідно, дані транспортні засоби не були в належному технічному стані. Ніхто за ними не слідкує, щоб в мороз 20 градусів вони могли спокійно виїхати і надавати послуги з перевезення пасажирів. Немає відповідальності за такі дії. Тобто, якщо перевізник не виїхав на маршрут, він поки що не несе відповідальності. Таку відповідальність потрібно прописувати у договорах. Якщо перевізник не забезпечує належної кількості транспортних засобів, не забезпечує належної кількості регулярності рейсів, він повинен за це нести відповідальність. Крайньою мірою відповідальності повинно бути розірвання договору і оголошення нового конкурсу на той маршрут, який обслуговував даний перевізник. То мають змінитися умови договорів. Хто має змінити ці умови договорів? Як це все відбувається? Замовником конкурсу виступає міська влада в особі управління транспорту. Тобто управління транспорту формує договори, формує пакети лотів, відповідності до яких вони проводять конкурс. Тобто на основі тих договорів в договорі повинні бути прописані умови, дотримання чи недотримання яких тягне за собою ті чи інші наслідки. А такі основні, можливо, назвемо умови, які б мала б міськрада прописати у тих договорах, аби була якась відповідальність за ці всі дії? Ну, перш за все, як вже було в договорах помічено, що це є обов'язкова наявність GPS-тракерів. Тобто, щоб можна було відслідкувати рух транспортних засобів, щоб була конкретна підстава бачити, чи виїжджав той чи інший транспорт на маршрут. Це одна з основних вимог. Належна їхня якість, тобто технічний стан. Ми можемо побачити, що по місту Львову їздять транспортні засоби, які вже далеко вичерпали свій ресурс експлуатації. Такого не повинно бути. Перевізники повинні бути зацікавлені в тому, щоб на дорогах і були якісні транспортні засоби. Але це все повинно бути в комплексі. Тобто, також пасажири повинні розуміти за те, що вони повинні платити за проїзд. Бо ми знаємо, дуже часто виникають такі випадки, коли перевізники говорять про те, що їм не платять. Відповідно, вони не мають за що ремонтувати транспортні засоби. Ну і одне за іншим. Тобто, це все повинно бути в комплексі. Ми йдемо до електронного квитка. В найближчому часі, надіємось, він все-таки буде впроваджений, і це зніме ряд питань. Перш за все, це з пільговими категоріями населення і безпосередньо з оплатою. Ну, поки що цього немає, повинно бути якась альтернатива до того моменту, коли він буде впроваджений. Якщо, власне, повертаючись до вчорашніх подій, до вчорашнього цього відкриття конкурсних заявок, які вимоги та підстави для того, аби не допустити учасника до подальшої участі у конкурсі, до перевізників? Такі вимоги передбачені саме цією постановою 1081, постанови Кабінету міністрів. Тобто, якщо він подав транспортні засоби, які не відповідають тим вимогам, які зазначені в умовах конкурсу, також, якщо на водіїв даного підприємства були накладені адміністративні стягнення за рядом статей, які передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення. Тобто є вичерпний перелік підстав, з яких не можна допускати перевізника до участі в конкурсі. Проте були всі допущені. Порушень не було виявлено, але саме засідання відбулось з порушенням чинного законодавства. Якщо, власне, повертаючись і поговорити про склад конкурсних комісій, знаємо, що ще на початках, ви зазначили на початку, що були громадські активісти, які начебто наближені до влади, які от є неіснуючі. Потім конкурсна комісія знову змінилася, так? Новий склад утворився. Розкажіть про це. Буквально нещодавно, як стало відомо на днях, а це стало відомо буквально вчора, зі слів голови конкурсного комітету, керівника департаменту житлового господарства, було створено новий конкурсний комітет, відповідно, який був затверджений відповідним наказом. Такий конкурсний комітет був затверджений 17 лютого, тобто буквально в п'ятницю попереднього тижня. В зв'язку з тим, що відбулись кадрові зміни та увійшли представники нових громадських організацій. Проте ніхто не знав проходження нових представників від громадських організацій в склад конкурсного комітету. Ми знаємо, що новий конкурсний комітет формувався таким чином, що подавали заявки, управління транспорту їх відбирало, розглядало і вже виносився наказ. Яким чином увійшли туди дві нові громадські організації, можемо тільки здогадуватись. Якщо вони туди увійшли, знову ж таки, за принципом порядку дати подачі документів, ну це ж відповідно так само незаконно, як була незаконною відмова громадської організації розвиток громади.
А є якась інформація про цих громадських активістів? Вони щось розповідали? Тобто є якась інформація, звідки ці люди беруться? Поки що немає інформації, щоб говорити про те. Тільки сьогодні змогли отримати цей наказ, так як ми розуміємо, що вчора ми тільки довідались про те, що взагалі існує новий конкурсний комітет, так як існувала ухвала про заборону засідати конкурсному комітету та розглядати конкурсні пропозиції, та був призупинений наказ управління транспорту. Тому яким чином був винесений новий наказ про затвердження конкурсного комітету, ми поки що не можемо говорити. Якщо робити такий підсумок, власне, про вчорашні події, стало відомо, що от хто займеться перевезенням найближчі 5 років, стане відомо 27 лютого. Але зважаючи на судові позови, чи можуть визначити переможців вже 27 лютого? Тут не зрозуміла та ситуація, яким чином саме відбулось вчора зібрання конкурсного комітету. Адже якщо брати відповідності до законодавства, то це є грубе порушення вимог законодавства, а саме невиконання ухвали рішення суду службовою особою, так як голова конкурсного комітету є службовою особою, він є керівником департаменту житлового господарства. Тобто тут вже потрібно, відповідно, була подана заява про кримінальне правопорушення, було внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудового розслідування. І вже ми будемо бачити по ходу розслідування даної справи, яким чином саме, і чи насправді було порушення, чи ні. Проте порушувати ухвалу і вчиняти будь-які дії до моменту вирішення спору однозначно ніхто права не мав. Яким чином відбулося засідання конкурсного комітету і говорити про те, що воно було перенесене, також поки що не зрозуміло, чому так відбулося. Дана ухвала була доведена вчора до відома усіх членів конкурсного комітету, яка також викликала в них здивування, тому що, по суті, дана ухвала була доведена до керівника управління транспорту, про що свідчать відповідні документи, які є в матеріалах справи, які були долучені до заяви про кримінальне правопорушення. Тому що саме стало підставою для скликання конкурсного комітету, поки що не зрозуміло. Але ми можемо виключити такий факт, що, можливо, оголошення нового конкурсу буде? Звичайно, це не виключено, тому що, враховуючи те, що є вже не один судовий позов, можливо, буде оголошено новий конкурс. Хоча це не є остаточна інформація, можливо, конкурс все ж таки відбудеться, і конкурсний склад буде затверджений відповідності до законодавства. По суті, підстави, щоб оголошувати новий конкурс, немає, так як конкурс повинен відбутися, і ми це всі розуміємо, і всі цього хочуть. Проте громадські активісти і мешканці міста Львова хочуть, щоб цей конкурс відбувся прозоро та якісно, щоб послуги, які вони отримують і за які вони оплачують, відбувалися у відповідності до чинного законодавства та у відповідності до всіх вимог. Тому ми будемо очікувати таких дій з боку міської влади та з боку перевізників. Якщо, власне, не вдасться побачити якогось якісного результату, які, можливо, дії громадських активістів? Якісь, можливо, маєте план дій? Ну, громадські активісти активно будуть слідкувати за проведенням конкурсу, за результатами того конкурсу, так як це є публічна інформація і вона є відкрита. Тому ми будемо слідкувати за тим, чи буде дотримуватись законодавство, чи це перш за все. І яким чином буде проводитись конкурс. Поки що говорити рано, тому що невідомо, що саме відбудеться. Якщо, власне, повертаючись до тих договорів перевізників, знаємо усі, що перевізники, які обслуговують 46 міських маршрутів, закінчили ще 31 грудня 2016 року. Тобто 3 січня управління тільки затвердило склад конкурсного комітету, а 5 січня оголосило сам конкурс. Тобто до цього часу виходить, що перевізники якісь не мають дозвільних документів, тобто якось нелегально виходить, чи це як ні, це пояснити? На даний момент діють умови тимчасових договорів. Тобто до моменту проведення конкурсу міська влада уклала нові договори, якими саме і регулюються відносини у сфері пасажирських перевезень на даний момент до проведення моменту конкурсу. Після чого вже будуть укладені відповідні типові договори з переможцями конкурсу. А взагалі оця вся документація, ці всі конкурси впливають якось на взагалі транспорт у Львові, транспортну ситуацію? Враховують, до даного моменту перевізники за собою відчувають таку, можна сказати, відсутність відповідальності, тому що вони, в них тимчасові умови. Тобто, якщо він не виконає свої зобов'язання, розірвуть з ним договір. Він в нього і так тимчасовий, відповідно, він подасться на новий конкурс і все рівно буде учасником перевезень, якщо безпосередньо виграє. Тому, можливо, десь це якимось чином такий впливає на перевезення в місті Львові.
Загалом, якщо говорити про транспортну ситуацію у Львові, які от такі нагальні проблеми та питання, які, на які потрібно звертати увагу, про які потрібно говорити? Ну, перш за все, це потрібно запитувати мешканців, тому що громадський транспорт, він створений для того, щоб громадські могли ним користуватись. І, відповідно, потрібно аналізувати всі звернення від громадян, які надходять до управління транспорту, які також надходять, можливо, до перевізників безпосередньо. В основному це нерегулярність рейсів. Також ми можемо чути про те, що водії не дотримуються етики своєї службової поведінки. Тобто є грубіянство, не видаються квитки, неналежний стан транспортних засобів. Це ми можемо побачити в досить високому відсотку маршрутних транспортних засобів у місті Львові. Тобто це такі з основних порушень, які зараз є на даний момент. Якщо говорити, власне, про порушення і говорити про права громадян, якщо от людина побачила якісь певні порушення, куди вона має звертатися і куди, де шукати правди? Знаю, що колись працювала гаряча лінія, як вона зараз працює, чи є якась інформація? Ну, враховуючи те, що замовником послуг з перевезення пасажирів виступає управління транспорту, відповідно, воно є в праві застосовувати штрафні санкції до того чи іншого перевізника, за умови виявлення того чи іншого порушення. Тобто мешканець, який користується громадським транспортом, коли він бачить те чи інше порушення, йому потрібно звернутися до безпосереднього управління. Хоча він також може звернутися до безпосереднього перевізника. Тобто є ряд АТП, які також приймають скарги від мешканців. І відповідно вони вже повинні реагувати на такі скарги. Власне, також хотіла ще одне важливе питання зачепити. Були розмови про підняття вартості проїзду з початку року. Чи є ймовірність того, що після проведення конкурсу, після затвердження усіх перевізників, ймовірність того, що ціни таки підскочуть угору? Ну, це, скоріш, питання до міської влади, так як саме рішення про підняття тарифів приймається рішенням виконавчого комітету, затверджується рішенням виконавчого комітету. Поки що інформації про те, що достовірної, про те, що саме буде відбуватись збільшення тарифів на перевезення пасажирів, немає. Є чутки про те, що планують, проте це недостовірна інформація і говорити про це поки що рано. Я дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися розмовний проект «НТА Акцент» щодня о 19:30. Ставимо важливі наголоси на важливі події дня. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися, сьогодні у нас в гостях був Роман Височанський, юрист громадської організації «Розвиток громади». З ним ми говорили про вчорашнє розкриття конкурсних пропозицій на визначення перевізників на найближчі 5 років. Дякую, що нас дивитеся. На все добре.